престижний вуз, вища освіта і, як наслідок, вдала кар'єра. Цей ланцюжок вже давно вважається запорукою успіху. Усі ми чуємо, що молодість – це час свободи та необмежених можливостей. Проте в університеті вагомий відсоток молодих людей просто блукають у конвеєрі лояльних кадрів, бо не все цікаво, не все потрібно, а в дечому і обмежено. Звісно, вища освіта потрібна в тому випадку, коли в пріоритеті знання, а не пластиковий диплом. Сьогодні в програмі «МСІ Тиса» ми говоримо про вуличний університет, який виник як своєрідна альтернатива вишам. Без цензури, без обмежень і у вільний спосіб. Ідея ВУ виникла в 2008 році у Санкт-Петербургу, де студенти на знак протесту про закриття їх вузу вирішили продовжити навчання за його межами, запрошуючи викладачів читати їм лекції просто неба. Вже дуже швидко ця ідея стала прикладом і для інших міст. Зокрема, у Тернополі, Сімферополі та Львові практика вуличного університету стала потужною базою для створення дискусійної платформи обговорення актуальних суспільно-політичних проблем. Організатори Ужгородського вуличного університету кажуть, що її студентом може стати кожен, незалежно від віку, соціального статусу чи інших стереотипів. Хочете доказів? Ви коли-небудь чули, аби лектор вітався студентами в такий спосіб? Доброго дня, мене звати Толя, да? Ніякий не Анатолій, Анатолій це може бути десь там на парах, десь там ще щось. І це не єдина перевага вуличного університету. Протягом 5 навчальних днів аудієнти прослухали курс лекцій, присвячені різним сферам життя. Зокрема, лекції про постмодернізм як сучасний європейський світогляд дала можливість студентам зрозуміти, що будь-яка, навіть найпозитивніша ідея не може сприйматися апріорі ідеально. Коли є варіант обирати між або і або, завжди потрібно казати і. Ще одна лекція про практику та усвідомлення сновидінь показала студентам, що сон – це не містика, не відпочинок, а контрольований стан підсвідомості, який можна тренувати. В лекції Томаша Деяка про веб-бізнес присутні могли зрозуміти про принципи дії заробітку в неті і як не потрапити в пута обману. Також організатори в блоці дозвілля провели майстер-класи з поїнгу, акторської майстерності та мистецтва фотографії. Сьогодні ми відвідали останній, 5-й навчальний день. Що ми побачили? Дивіться далі. Я очікую, що лекції будуть на завершення найкращі, що зацікавить людей чекати, коли ж буде продовження, коли ж відкриється знову університет. Це має бути щось надзвичайно цікаве, тому що майже кожна тема – це не щось таке, ну те, що на звичайному університеті точно не почуєш, не побачиш, не дізнаєшся. Тому це можна тільки у нас такий ексклюзивчик. Ця тема, яку я сьогодні буду розказувати, так, Євгеніка, вона не є досліджена настільки, вона була, але її заборонили з часом, що її важко буде казати. Тобто вона є, але про неї мало хто знає. Тому от більше в мене буде біда, щоб зрозумів народ, який прийшов, да, тобто студенти, так можна сказати, цього вуличного університету, аби вони до кінця зрозуміли тему, яку я хочу їм розкрити. Ну, але це все від мене буде залежати. Можу гарантувати, що люди прийдуть додому і вони подумають: «Юй, це так було, це є, і воно оточує нас, і ми наполовинку нацисти, шовіністи, фашисти, більшовики, а це все буквально в нас існує, от в нашій долі, якби це в нашому всьому підсознанні, да, якщо російською трошки, а це взагалі в нашій свідомості, це існує. Хотів би поговорити з вами про таку річ, як про кращий. До прикладу, хто з вас вважає себе кращим за мене? Один, той ще. Багато, то ще. Кращий в чому? Цікаве запитання. Кращий в чому? Кращий, до прикладу, в одязі. В зовнішньому вигляді.
Краще буде? Залежить все від людини. Дуже много думаєте, простіше. Краще чи ні? Те, що вам говорить зараз, от підсвідомість, не підсвідомість. Краще. Добре. А всі інші? А як у Римі ставились до... Як взагалі називали інші народи? Варвари, так? Німці, ті, що німі люди. Яури, гаджа. Це все було із римських часів, так обозначали людей, які не ми. Тобто, якщо я в даному випадку з Юлією скажу, що от ми сім'я, а всі інші – це гаджа. У моєму випадку це буде визначати так, що я з Юлією кращий, а всі інші – це не ми. А якщо не ми, значить і не кращі. Так ставились і в Римі. Рим, Римська імперія, яка була далеко до націоналістична, до фашистська, або ще якась, уже існувало ксенофобське ставлення до людей. Яке, ну, в подальшому римляни, якби вони поплатились за це, тому що вони думали, що варвари це, ну, якби багно з ніг, як шудри, да, які потім виникли, які взагалі говорилися, що, ну, це потім про варни. Тобто, і поплатились, ті ж самі варвари просто Рим знесли. Буквально за німецького романтизму з'являється таке розуміння, як вибраність народу, кращість уже цілого народу. І все рівно, чи там говориться про князя, чи там говориться про короля і про інших, якби от такий класовий, да, поділ. Там уже говорять про якусь кращість народу. І коли певна спільнота, візьмемо, якісь там англічани, говорять, що ми є кращими, і чого взагалі, ну, якби блага ділити порівну, чому бути рівним, чому і взагалі Індія, яка була на той час майже вся під Великобританією, Пакистан і всі інші країни, вони повинні жити для нас. Бо ми є білі, бо ми є хороші, бо ми, можна сказати, для них ми маємо бути взагалі богами. Отут уже починається ксенофобізм, ксенофобське ставлення, яке призводить до вбивства. Хто скаже мені, що Гітлер або Сталін, ну не Сталін, в даному випадку Ленін, Муссоліні, Франко в Іспанії, хто прийшов незаконним, ні, до Франко через революцію внутрішню, не революцію, а громадянську війну. Хто скаже, що Гітлер прийшов незаконним, таких не знайдеться. Чому? Тому що люди вважали, що якби Німеччина для Німеччини, і прийшли, і вони дали Гітлеру, якби, ну, і його партії, Націонал-соціалістичній робітничій партії Німеччини, вони дали дозвіл. Ходить Гітлер після 33-го року прихода до простих речей. Він за буквально за тих 7 років, ні, навіть менше, бо 38-39 перші, да, аншлюзи і тому подобне, всі ці були. Він робить із людей машин для створення наднації. Ну, я це так можу назвати. Це він створює нові андроїди, да, якими можна так назвати людей, які би мали би бути кращими, сильнішими. Просто Гітлер порахував, у мене є нації, певно буде так. Тут є ще певні якісь народності нації. Пан германізм у мене процвітає, але є і пан сінітизм. Да? Тобто, євреї, які говорять, ми є кращі, вони займають кучу різних посад. Є там ще щось, візьмемо якісь. Для того, аби німці розширились, їхня селекція людей, їхнє взагалі те, що німець є кращий, для того, аби дійсно це було, йому просто потрібно убрати це все. Як мінімум відсунути, ну точно убрати. З цього всього почалось уже і жорстоке ставлення, почалось уже знищення якогось народу іншим народом. Поки одні думають над природою ідеальності, спитаємо іншим, як їм сьогоднішні лекції. Не очікував таких вражень. Сьогодні до останньої хвилини роздумовував над тим, чи прийти взагалі. Останні півгодини вирішив, що так і бути, прийду, одягнуся, прибіг. Абсолютно не пожалів. Мені подобається вуличний університет, досить цікаво, досить розвиваюче, думаю, для всіх. Мені сподобалися лекції, ну, зокрема, сьогодні. На минулий раз було не так, чесно скажу. І, ну, буду чекати наступних лекцій. Я думаю, всі тут погоджуються, що, ну, було круто. Дякую організаторам за
такий захід? Насправді тут організатор Юля формує дуже цікаві, запрошує цікавих людей. В основному це стосується нашого суспільного життя. Піднімаються важливі теми, от суспільні, от якісь освітні, то, що ми, можливо, десь не добрали, не довчили в університеті. В блоці дозвілля студентам запропонували пограти в інтелектуально-психологічну гру «Мафія», яку провели учасники ужгородського мав-клубу на Скондери. Перед тим, як я почну, хотів би вас запитати, хто із вас колись в житті брехав? Є такі? Чудово. Тільки що. Тільки що, щойно. Наступне питання. Хто із вас коли-небудь міг людину спіймати на тому, що вона бреше? Всі такі. Тільки що. Тобто ви всі, знайомі з нашими принципами. Що таке інтелектуальна гра «Мафія»? «Мафія» – це командно-психологічно-інтелектуальна гра. Для цього вам потрібно знайти 10 людей, карти, відшукати музику тільки у стилі 30-х років, без жодного Джастіна Бібера. І, звісно, знати правила. В класичній грі в «Мафію» ведучий роздає 10 учасникам гри карти. Ті шестеро, кому випали червоні, складають команду мирних жителів міста, які повинні протягом гри вивести з тіні чорних гравців. Сьомий червоний гравець має особливу роль комісара. Він щоночі перевіряє будь-якого гравця на приналежність до мафіозного групування. Часто від гри комісара залежить увесь хід подій за столом. Гравці з чорними картами – це команда мафії. Під час гри вони домовляються про вбивство мирних жителів. І, звісно, переховується від комісара. Ігровий процес розділений на дві частини – день і ніч. Коли ведучий оголошує, що в місті настає ніч, всі гравці одягають маски. В першу ніч ведучий дозволяє гравцям із чорними картами мафії розплющити очі і запам'ятати своїх соратників, з якими вони домовляються про вбивства на наступні три ночі. Після чого мафія засинає, а ведучий каже прокинутися комісару, який робить свою перевірку. В день гравці обговорюють, хто з них може бути нечесним, причетним до мафії. Наприкінці обговорення ведучий оголошує відкрите голосування. Найбільш підозрілий мешканець, який набрав максимальну кількість голосів, покидає ігровий стіл. Попри заплутаність, ціль дуже проста. Мирним потрібно знайти чорних гравців, а мета мафії – залишитися живим до кінця. Все залежить від того, яка роль випала вам. Це з однієї сторони просто розвага для розуму, тобто розум насправді також має розвиватись і розважатись. От це вуличний університет, це, скажімо так, для мене більше, коли ти можеш щось і цікаве для себе дістати, і при цьому весело. Тому що на парах або ще десь ми якісь, у нас є правила, у нас є закони, ми змушені сидіти, ми не можемо говорити, ну або не можна вийти просто так. Тут це все дозволено, але тут при цьому сюди люди приходять, які хочуть щось для себе здобути. Тут для кожного, всі теми, це для кожного, щось корисне він собі візьме, не по професії, ну, щось собі візьме. Завжди говорю, що в нас і лектори навчаються, тому що не всі є професійними мовцями або там професійними лекторами чи щось на те подібне, але я думаю, що усі люди підготувалися добре і вони зможуть дійсно донести тему, яку вони знають на хорошому рівні, донести їх до всіх інших. Але в нас буде і старша одна людина, яка буде розповідати про методи впливу на уяву, теж доволі така незвична тема. І це людина, яка дійсно професійна, яка зможе це розказати на професійному якісному рівні. На кінець організатори вирішили дати можливість студентам дізнатися про методи впливу на уяву. Лекцію з такою назвою прочитав прикордонник за фахом і психолог за суттю Сергій Чередниченко. Наверное, всі услышали, що є сіті там відьми, колдуни, влази, всяка така фігня. Слышали, правда? І нам тоже тоді там почалось в кінці 80-х років, постійно полоскали мозги всякими там енергетиками, всякими екстрасенсами. В общем, я при всіх вас можу совершенно так, не дергая глазами, сказати, що то, що вони говорять, я не верю. Почему? Потому що, наприклад, вони говорять, що вони видять ауру. Правильно? При этом они говорят, что это аура какого-то цвета, красного, желтого, синего. Эти цвета видим все мы, то есть мы тоже должны были бы это видеть. Согласны? Есть физики там? Есть, вот. Правда? Но если бы оно было красного цвета, мы все видели, правда? Там говорится именно о том, что каждый человек, он воспринимает мир в своих понятиях. То есть те понятия, которые в течение жизни накапливает
то есть ту информацию, те данные, те знания, все, что он, весь окружающий мир, вся, ну, вся информация снаружи, скажем так, проходит через тот, назовем это как фильтр, который сформировался у него в процессе жизни, в процессе учебы, в процессе набора жизненного опыта. Вот. И вполне возможно, что вот они действительно что-то есть, они это видят, но так как у них есть уже представление о красном цвете, то оно им приходит уже в виде красного там пятна, например. Вопрос не выяснен. Я общался с людьми, которые считают себя экстрасенсами, очень интересные вещи рассказывают. Они говорят, что они могут видеть чужими глазами. То есть как бы вот перед ними картинка, но она реально, это то, что они видят, происходит в данный момент. Или в какой-то момент времени, прошлого или будущего. То, что происходит с другими людьми. Обычных это очень угнетает. Ну ладно, в общем, мы хотели о чем-то земном говорить. Ну, мне наши придумали название лекции, это методы воздействия на воображение. Фактически все, ну, я не знаю, ну, по-моему, вот все вот эти вот домовые, лешие и все остальное, по-моему, это плод действительно нашего воображения. То есть годами формируется определенный образ, что есть вот такие существа. Цією лекцією автор спробував довести, що завжди потрібно критично ставитися до оточуючого. Адже кожен день, чи то батьки, чи то суспільство, чи то саме телебачення, робить чергову спробу закласти нас програму, яка не завжди несе позитив. Потрібно просто мати в своїй свідомості долю скептицизму і реально оцінювати світ. Тим паче наш мізк – це універсальна машина, якою ми керуємо. І тільки від нас залежить, куди ми врешті нею доїдемо. Тому пан Сергій провів маленький майстер-клас, за допомогою якого дав можливість кожному відчути щось нове та цікаве. Останок. Вчитися думати, аналізувати та шукати нові теми – головна мета вуличного університету, де кожна пара з монологу лектора перетворюється в дискусію. Адже відомо, що істина народжується в полілозі думок. Мені здається, що якраз не заучки, а люди, які просто яким цікаво отримувати нові знання. Тому що заучки, вони обмежуються тільки якимись стаціонарними тими завданнями, тими знаннями, які дають в університеті. Тут приходять люди, яким цікаво розширювати свій світогляд, які активні, які весь час в дії, динамічні. Вони завжди розвиваються. І я думаю, що ці люди, їх можна назвати особливими. А в Ужгород, скажімо так, оминули великі такі процеси, да, трансцендентальні, чи які там. Вони насправді трошки оминули, і це краще, тому що молодь має вільніший доступ до всього. А у нас менше стереотипів літає в повітрі. Вони якби є, але менше таких стереотипів, що це добре, а це погано. Молодь в Ужгороді часто дізнається дійсно, чи це добре, чи це погано. До прикладу, у великих мегаполісах там уже дуже все просто. Там уже є реклама, є якби закони, і вони такі, все, і більше нічого. Ну тобто, це приблизно так. Це важке завдання. Не треба говорити, думати. Найбільше помилки в молоді це банально, це те, що колись за Союзу ще говорили, що в нас відсутній, ну, здоровий спосіб життя, якась соціальна зацикленість на розвагах, от, немає культурного якогось, ну, поки що прориву, ну, такого особливого, от навіть, ну, можливо, це суперечить тому, що тільки що говорив до того, ну, не спостерігаємо навіть бажання от щось, ну, приходити вчитися. Тобто навіть тут університет, він вільний, центр міста. Краще і краще прийти, поговорити про такі речі. Тут в
вже починаємо спілкуватися, вже не тільки сидиш як на лекції, слухаєш викладача, а можна і приєднатися до дискусії. Це дуже класно, це прикольно. Краще, ніж сидіти вдома за комп'ютером в контактах або щось таке.